Святоватий герой! Святоватий герой! Війди до серця мого! Війди до серця мого! Прилий бурю вітрів Кавказ! Прилий бурю вітрів Кавказ! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Чи на роботі кожного дня вирішила тут, саме в дитячому світі в місті Хмельницькому, відкрити волонтерський центр. Прийшли люди, такі ж самі небайдужі, і почалося в нас сплетіння маскувальних сіток. Це Саша і Оксана, це сім'я, чоловік і дружина беруться, роблять ці костюми, і з задоволенням хлопці їх беруть. Хлопці, що вам потрібно? Вони перші відповідають: без харчів ми ще можемо прожити, а от сітки ваші потрібні надзвичайно. Ліпили дружно вареники, пекли пироги, і всі інші домашні страви готували і відрами, і іншими упаковками передавали на передову. Я тепер волонтер. Зрозуміли, що потім треба хлопцям подушечки, спальники, щоб були вони невеликі, не дуже об'ємні. І ось такого різного формату люди придумували. Є багато людей, які в'яжуть шкарпетки різних розмірів, різні, і шкарпетки до цього часу актуальні. В шкарпетки кладемо сюрпризи. Але в нас є, наприклад, така Люба, яка вже 112 зв'язала. Є інша жінка, Ніна Іванівна, яка зв'язала 147 пар шкарпеток. Кусочків флісу, бабусі наші, люди, які небайдужі, приходять, ось, бачите, ріжуть такі квадратики однакові, і такі виходить пледик. Дуже активні наші люди. Кришечки постійно збираємо. Зараз на сьогоднішній день вже 10 бійцям в Україні поставлені з пластикових кришечок, з коштів від пластикових кришечок, поставлено протези нашим бійцям. Волонтери, волонтери, нас робота промиє, всіх єднає, наші праці спочинуть.